Ви просто не знаєте, як його вивести. Я раджу вам зробити такі дії. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. І в мене дуже багато лайфхаків по кулінарії та по квітах. Як же ж нам вивести камсіс? До речі, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити цікавинки. Ви реально всі повинні розуміти, що був десь кущ. Ну, наприклад, був отут центральний кущ. Його викопали, викинули, але осталися якісь маленькі от такі штучки. Значить, і вони проростають повсюду і розповзаються по всій території. Ви берете гербіцид, любий гербіцид, який у вас є. Ні, то значить купіть. І заливаєте його, поливаєте по листочках, і воно по листочках проникає до кореня і просто виводить камсіс із вашої території. І все, все елементарно просто. А хочете замовити сонечку по 10 гривень, на 150 гривень 15 штук, пишіть мені в особисті повідомлення. Дуже смачна, ароматна, крупна суниця. Ви бачили колись таку суницю? Дивіться, яка величезна. І кущі великі. Тому пишіть. А ще дивіться, який в мене є. Як він називається? Я забула. Не пишіть, пожалуйста, як він називається. Хто хоче, є до продажу. Дивіться, це їх розсадила. Такі шикарні, красиві.